Традицію відзначати День пам'яті Героїв Небесної Сотні започаткували 3 роки тому. Протягом всього дня городяни у різних місцях вшановували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Віче організували на площі Соборній. Тут зібралося близько 50 учасників, після чого вулицею Адміральською прокрокували до Садової. Це дуже важливо, це чин цих людей, які пожертвували своїм життям, свідомо йшли, знаючи, що вже йдуть розстріли, йшли під кулі без захисту. Це були не військові люди, якщо подивитись от біографії всіх, хто там був, ну це дуже різні люди, це і студенти, і пенсіонери, і середній клас. Ну я как бы считаю, що революція так оправдала, зміни дійсно відбуваються. На жаль, може не так швидко, як ми це хочемо, але щось, не треба опускати руки, треба цю владу контролювати. Серед присутніх здебільшого представники громадських організацій та активісти. Дійшовши до пам'ятника Небесній Сотні, учасники заходу поклали до нього квіти. Священники відслужили молебень. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.